нашим речам – друге життя. Під таким гаслом 4 червня смілянські бібліотекарі організували і провели вуличну акцію. Бібліотекарі дуже люблять вуличні акції, і тому ми завжди чекаємо теплих часів, щоб вийти до людей і щоб розказати якісь, про якісь новинки, якісь події говорити з громадою. І у нас бібліотекарі відділу абонементу виявили таку ініціативу провести таку просвітницьку роботу на дуже актуальну тему. Це екологія, звичайно, це тема, яка порушується не лише в Україні, а в Європі. Дуже багато проєктів, грантів є з цих питань, і ми теж намагаємося використовувати грантові пропозиції, часто пишемо ці проєкти. Ну, а сьогодні ми вирішили таку акцію провести, розказати громаді, як можна переробляти речі, щоб не всі речі можна викидати, забруднювати, засмічувати і повітря, і нашу територію рідної України, а можна дати різним речам друге життя. Увагу смілян привертали і філіжанка, сплетена з газетного паперу, і ваза, зроблена з використаного пакета з-під соку, вироби зі шкіри, дерева, в'язані речі, плетені килимки. Усе, що завдяки вмілим рукам отримало друге дихання, представили на загал організатори акції. Ці речі, які сьогодні ви побачите на нашій виставці, це люб'язно надали і наші читачі, які вже давно цікавляться темою переробки сміття. Це і Ольга Мельник, це і наші бібліотекарі, які теж люблять цю тематику і вивчають, і займаються. Тому все це нашими смілянами зроблено. Схвально поставилася до ініціативи бібліотекарів екоактивістка Ольга Мельник. Вона також залюбки долучилася до організації заходу. Смілянам вона запропонувала інформаційні плакати з правилами сортування побутових відходів. Дуже цікава подія, мене на неї запросили. Як екоактивістку, ті вироби, які зроблені були і самими бібліотекарями, і відвідувачами, просто чесно мене вражають, тому що надаючи і друге життя нашому сміттю, ми хоч трошечки рятуємо планету. З свого боку провожу іншу акцію по прибиранню річок та пляжів. І 6 числа буде стартувати перший етап цієї акції в рамках міжнародного проєкту, де я зареєструвала наше місто Сміла і помітила його на всесвітній карті. І також запрошую смілян, хто хоче долучитися до нашої акції. Вона триватиме 6 червня з 10 до 11 години на центральному пляжі. Саме головний меседж до містян – це те, що всі наші водойми повинні бути чистими і охайними, тому що ми на них відпочиваємо. Якщо ви хочете долучитись до цієї акції, запрошую і дорослих, і дітей прийти і подивитися на нашу річку зовсім з іншого боку.